Триває пошук моряків судна «Бурбон Род», серед яких шестеро українців. Напередодні був зафіксований випуск сигнальної ракети в Атлантичному океані, і в експертів з'явилися підстави припускати, що сигнал виходив від членів екіпажу буксира, пошуки яких тривають вже другий тиждень. Ракета є ознакою того, що пошук з максимальним використанням усіх доступних засобів і обладнання повинен тривати. За інформацією Європейського агентства з морської безпеки, яку підтвердили представники профспілки моряків Хорватії, на отриманих із супутника фотографіях дійсно виявлений плід, на якому можуть бути зниклі моряки. Самоліт, який осуществляв пошук, побачив якийсь об'єкт. Не було підтвердження, який це об'єкт, але був схож на спасательний плот. Ну і от, воодушевлений цією інформацією, ми сообщили нашим членам профсоюзу через нашу страницу на Фейсбуці, через наш сайт, що от забрежила надежда, к великому сожалению, поки ніякого підтвердження того, був ли це плот, він не знайден, був ли там хтось, поки нету, к сожалению, ну, ми сподіваємося, що в ближайшее час така інформація буде. Нагадаю, судно «Бурбон Род» з 14 членів екіпажу, якого 10 українців, затонуло 28 вересня під час шторму в Атлантичному океані. Врятувати вдалося трьох моряків, у тому числі двох українців. До рятувальної операції, яка охоплює зону 10 тисяч квадратних кілометрів, залучено 12 судів, а також французькі і американські літаки, які вже вчинили 10 наглядових вильотів. Крім цього, пошуки ведуться із застосуванням супутників.